Привіт, чемпіони! Привіт всім! Сьогодні у нас в гостях буде Орзу. Наразі підготовка, чекаємо його. Найбільше, що мене хвилює, те, що в Інстаграмі, на жаль, ще не всі акаунти можуть з'єднуватись. Послухаємо, як втримати свою форму, як зберегти її, подорожуючи близько 50 країн у рік. Це, насправді, виснажливо для організму, і будемо знати, як Орзу впорюється саме з тим. На рахунок самої трансляції, яка буде відбуватися, маю багато таких цікавих запитань для Ореста. Почекаємо, нехай підтягнеться трішки аудиторія. Маю 9 запитань для Ореста. Якщо у вас будуть свої запитання, теж їх задавайте, будемо деталізовувати. Поки чекаємо Ореста, дивіться, друзі, дуже багато цінної інформації в новому відеоблозі. YouTube Натурашко, де я натурально поставив собі ціль набрати 90 кг. По факту, слава Богу, набір відбувся. Це без протеїнів, без БЦА, без креатину. За 2,5 місяці мені вдалося набрати 95,5 кг. Тобто, важив 81,5, набрав 95,5, тобто майже 14 кг. Говорячи про те, що процент жиру виріс на 4%, це дуже хороший результат, оскільки на їжі набрати чистий процент дуже важко. Я про це обов'язково розкажу, розповім в подальшому. А вибачте, що світло трішки неякісне, оскільки в нас тут щось трапилось і воно вимкнулось, його немає. Розповім на наступних трансляціях, пішли запитання, у мене вони всі виписані, я знаю, я зберігаю ваші запитання, друзі, не хвилюйтесь, на них я відповім. Просто сьогодні в гостях у нас Орезут, і ми будемо з ним деталізовувати, як же ж тобі тримати свою форму, зберегти її в будь-якій країні. Тому що він був в більше 110 країнах, якщо я не помиляюся, чи можливо 107, якщо Орест мене зараз чує, нехай вибачить, якщо я помилився. І він буде розказувати, які страви він їв. Як він це робив? Привіт, привіт, Богдане. Привіт всім, привіт, хто приходить, хто буде дивитися трансляцію до кінця, ви отримаєте масу цінного, тому що я сам захопленням чекаю. Я не був так в багатьох країнах, як Орезуб, я не знаю, як в інших країнах, я був в країнах, які більш-менш адаптовані до нас, тобто там рівень життя, звісно, кращий в тих країнах, це Іспанія, це Угорщина, це Польща, в цих країнах я був, в цих країнах харчувався, там нічого такого супер-пупер немає. Але Орезуб розкаже нам, що саме в тих країнах, таких як Африка, та, там материк Африка, що там відбувається, в Індії, як там харчуються дуже такою пекучою їдою. Я не знаю, як це буде. Зараз будемо дізнаватися. У мене є запитання, які дозволять тобі розібратися, чи обов'язково вживати, возити з собою протеїн, креатин, якщо ти хочеш себе класно почувати в будь-якій країні. Будемо знати, де саме знаходяться такі страви, які просто не сприймаються нашим шлунком. Наразі чекаємо Ореста, зараз він обіцяв долучитися і буде з нами в трансляції. Друзі, хто дивиться, напишіть, будь ласка, чи мене чути добре, щоб я знав. Поставте плюсик, якщо мене добре чути. Прошу вибачення за освітлення. Насправді не очікував, що буде така ситуація. Але що не зробиш заради того, щоб вийти в ефір і поділитися? Доброго вечора. Доброго. Любомир, дякую за плюсик. Супер, значить добре мене чути. Слава Богу. Дивіться, не реклама, просто дуже-дуже люблю цю каву. Вона насправді має десь приблизно 100 калорій. Враховуючи, що в мене знижена вуглеводка, і в мене, в принципі, ще є якби депо вуглеводне, я можу ще собі додати щось, я деколи смакую чимось корисним, бо є ще така сама кава, вона має близько 400 калорій, це холодна кава. Вперше скуштував її в Іспанії, і дуже фанатію від неї. Коштує вона порядка 45 гривень на наші гроші, гривники. Ось таким чином я десь себе трішки балую. Балую саме на процесі сушки. Я не хочу сказати, що сушка для мене, вона виснажлива, тому що в нас є більше 100 грам вуглеводів. Якщо тобі хтось буде рекомендувати скидувати вуглеводи, маю на увазі фрукти, овочі, там теж є вуглеводна складова, там є ферментативна складова. Не слухай їх, викидай їх. О, Оресте, привіт! Привіт, Оресте. Чекаю твою заявочку. Супер.
очікуємо з'єднання з Орестом. Оресте. Всім привіт. Ти в сонячному Львові? Я у сонячному Львові зараз, так. Чудесно. Як мене видно чути? Чи все в порядку? Все чудово, я тебе чую добре. Давай спитаємо наших глядачів, як нас чути. Поставте плюсики, якщо нас добре чути, друзі. Нам дуже цінно вашу інформацію. Про звук сьогодні буде. Річер, Річер, та, ну, знаєш, тут в Іспанії по-різному стригався, але це найкомфортніше, тому що сонце не палить голову. В тебе теж класненько. Як завжди на стилі. З бородкою. Ти давно запустив бороду? Я просто ще не побрив її після приїзду з Африки, от і все. А, зрозуміло, супер. От, сьогодні будемо радувати людей саме такими пікантними розмовами про їжу, тому що їжа насправді виділяє багато таких корисних гормонів в нашому організмі. Багато людей, звісно, залежні від їжі, але це вже крайність. А розкажеш нам, поділишся про країни, де ти куштував саме-саме смачне, або де саме таке, відверто кажучи, не дуже. Залюбки, поговоримо. Чудово, я тут підготував твоє запитання, попередньо я Оресту скинув запитання, так що він підготовлений. Я в тому числі захопленням хочу отримати відповіді. Якщо ви зараз будете дивитись, я думаю, багато цінного для себе, для своїх подорожей візьмете, тому що мої перші подорожі були просто ніякі, тому будемо слухати, що Орест нам скаже. Орест, перше запитання від тебе. Гаразд? Давай. Супер. Скажи, будь ласка, як тобі вдається балансувати з їжею, перебуваючи в транспорті або на переходах до 2 днів, ну, на пересадках? Ну, може, давай познайомимося перед тим з людьми. Я не знаю, чи певний, що мене знають, так, серед присутніх. Друзі, точно. Якщо ви, типу, десь мене бачили чи чули, то напишіть там плюсках «Привіт, Орес, я про тебе в курсі», таке все інше. Бачу, Ярослав підключився. Ярко, привіт, ми разом працюємо. Він класний веб-девелопер. Ось, я Медотео Резуб, так, я досить часто подорожую, наразі відвідав вже понад 100 країн у світі. От недавно вернувся до Африки, яка вже була моя 108-ю країною. І ясно, що в такому великому ритмі, коли ти подорожуєш там понад 6 місяців у році, ну, тобі треба ще дбати там про життя, про побут, про тіло, так, що є основним фактично нашому, всьому людському, мені здається, так. Ось, тому от Роман до мене звернувся, щоб ми поговорили про те, про питання харчування, так, можливо, також свідомого відношення того всього, під час подорожі і не тільки. Окей? Так. Власне, про це піде мова. І, власне, перше питання, як вдається балансувати? Давай я тоді зараз ще раз його прочитаю. Ще раз. Так, дивись, я тебе трішки представив аудиторії, розказав, що ти будеш ділитися дуже такими... Ага, я просто не чув. Окей, сорі. Так, суперовими темами. Насправді, вони вже навіть більше знають про тебе, чим потрібно. Mm-hmm. Так, трішки поділився пікантом. Сказав, що ти був в багатьох країнах, насправді, що ти жив в різних умовах. Я пам'ятаю навіть ситуацію, коли в тебе просто викрали ноутбук, якщо не помиляюсь, правда? І в ці моменти ти мав проводити вебінар перший. Тобто в тебе було багато курйозів, я думаю, що ти з нами поділишся сьогодні і розповісиш, тому це буде дуже цікаво. Дивись, я повторю запитання, як тобі вдається балансувати з їжею, перебуваючи в транспорті, або на переходах, ну, не переходах, на переїздах до 2 днів, тобто коли ти подорожуєш і в тебе бувають пересадки або ще щось? Чудове запитання, так, це насправді дуже важливо. Ось, сорі, що я там перебив, зробив вступ, спочатку просто не чув. Значить, поїжджайте. Насправді в мене немає жодних там раціонів, що я коли повинен їсти і таке все інше, так? Тобто, якщо говорити про побут загальний, то я намагаюся прийняти їжу спочатку, ну, чим пізніше, тобто, зранку, чим пізніше, тим краще. Щоб менше їсти, в принципі, протягом дня, так? Ми ще про це поговоримо згодом. Якщо говорити про подорожі, то я навпаки приймаю їжу, коли є можливість добре поїсти, я їм. Тому що невідомо, що буде потім. І це дуже важливо, тому що коли ти, там, скажімо, готелі, переїзди, аеропорти, так оці всі штуки, ну це напряг. Тобто це відверто кажучи, напряг, дуже багато непередбачених обставин, і ти значно краще справляєшся, коли ти ситий. Тоді мозок функціонує добре. Тому принцип дуже простий. Добре поснідати,
тобі цього вистачає на декілька годин, там, на годин 6-7, ну, щонайменше, і зазвичай через 6-7 годин знов трапляється момент, коли знов можна поїсти. От і все. Інакше спланувати неможливо, тому що ну, графіки зовсім різні, так і не можна собі там, щоб, я в 7 ранку я завжди снідаю, так не виходить. Тому що там рейс може бути в 6:30 виліт, а тобі треба перед тим, щоб в аеропорт приїхати. Тому фішка просто їсти тоді, коли є можливість, от і все. Дуже все просто. Я скажу теж наперед про сьогоднішню зустріч. Сьогодні не буде секретів. Я просто скажу так, як воно є насправді. І все. Супер. Значить, ти не вживаєш чорну фармакологію, щоб тримати форму. Це дуже чудово, тому що моя позиція теж саме тримати форму натурально. Угу. Друже, дивись, в мене виникло зразу питання зустрічне. Я можу деколи додавати, гаразд? Тому що я от... Говоримо по ділу так, як має бути. До речі, якщо ви не зробите так, як рекомендує Орест, ви ще можете вдарити свій по гаманці, тому що мені пересадка в аеропорті в Турції коштувала так само, як квиток. Коли ми там прийшли поїсти, ну просто взяли собі небагато, не якось мажорно, там немає таких мажорних ресторанів чи чогось, і ми потратили близько $40. Це тільки так, легенький перекус. Піти в кафе, купити собі булочку, зверху вона сиром помазана, якісь петрушечка, ще якісь приправи, все, воно вже коштує $7. Тобто це, по-перше, невигідно. А так, як каже Орес, плюс поїсти, чим раніше з'їсти, та, тим і буде економніше для вас і вашому організму, і плюс будете свідомо якось відпочивати, тому що я в цьому аеропорті не розрахував взагалі, що я буду робити. Тому для мене це був шок. Я ще хочу тут додати якраз, добре, що ти сказав, в мене це було на приміті, яке це щойно з голови вилетіло, і зараз я тут додаю. Значить, є дуже класна штука, вона називається Priority Pass. Priority Pass – це є карточка, ну, тут це є значить, послуга фірми Priority Pass, яка надає доступ у бізнес-лаунчі понад 1000 аеропортів у світі. Що це означає? Це означає, що ви можете перед посадкою зайти в окрему зону, в бізнес-лаунч, де є інтернет, де є шведський стіл, де є душ і багато інших речей, так? І там завжди можна поїсти. От, власне, я маю цю карточку Priority Pass, і завжди їм перед вильотом, так? Тобто мені не треба їсти десь в центрі міста, тому що ти поїсиш в центрі, тобі потім ще треба доїхати в аеропорт, чекін, 2 години, це щонайменше 3 години перед рейсом. Тому я приїжджаю в аеропорт, їм в бізнес-лаунчі і сідаю на рейс, так? І таким самим чином, як ти сказав, я економлю просто масу грошей, тому що ну, обід в аеропорту мінімум 20 баксів, тому що... Ось, тому всім рекомендую, не на правах реклами, а суто так ніби братська порада, скажу, що в Україні Райфайзенбанк Аваль має таку можливість, вибирайте свій пакет обслуговування преміум, маєте карточку Visa і MasterCard Platinum, і до неї долучається Priority Pass, який надає доступ у ці всі бізнес-лаунчі аеропортів світу. Дуже класна модель, пропоную. Єдина, от бачу питання, так, яка це картка, як купується. Ну, абонемент досить дорогий, там декілька сотень євро на рік коштує. Але от, типу, лайфхак, купуєте картку Raiffeisenbank Aval, робите оборот 15 тисяч гривень на місяць, щонайменше, або платите абонемент 650 гривень на місяць. І тоді вам Priority Pass здається безкоштовно додатково. Плюс, крім того, ще є страхівка на цілий рік туристична. Тобто це от вже перша корисна інфа на сьогодні. І ще буде далі багато цінного. Так, до речі, це дуже-дуже цінно насправді, бо будь-яка витрата, навіть той самий Wi-Fi, щоб його підключити, ми в аеропорту в Турції щось платили 5 євро чи ну, $5. Так, тому що так, це так. Платно. Люди думають, що це шара, насправді в аеропортах це платна штука. Ось, добре. Тоді друге запитання, якщо ми відповіли більш детально з тобою, та ти розгорнув так. Я вважаю, що ти відповів повністю розширно. Якщо у когось якісь запитання, то, будь ласка, пишіть їх. Я бачу питання від питання, Львові. Чи за кордон ближче часом плануєш їхати? Я тільки вчора повернувся з Південної Африканської Республіки і в вівторок лечу в Канаду, в Торонто, на конференцію. Ось. Це теж дуже коротко. Так. Це ж переліт буде скільки годин? Багато, не знаю. О, як ти так витримуєш? Я перелітав з Турції до Мадриду, це було 4,5 години, я вже не знав, куди себе діти просто. Я ходив в туалет просто так. Ну, піти промити там лице, знаєш, бо я не міг так довго. Не посидючий я хлопець. Як ти витримуєш? Ну, мені подобається, я собі там працюю, слухаю музику, дивлюсь. Якщо це дальній переліт, там зазвичай є екрани, так можна собі фільм якийсь подивитися.
Плюс в мене завжди є купа роботи, яку треба робити, і якби в сидячому положенні. Взагалі в транспорті я працюю дуже ефективно, тому що там немає інших відволікаючих факторів. Так, там, тобто нема вай-фаю чи якихось дзвінків друзів. Тобто поїзд і літак – це найбільш продуктивний мій час. Супер, супер. Ну, надіюсь, ця порада буде для кожного, тому що я тоді був без ноутбука, якийсь непідготовлений. Наступного разу теж підготуюсь. Дякую тобі, Оресте. Скажи, будь ласка, як ти тренуєшся в різних куточках світу, щоб підтримувати тонус своїх м'язів, свого тіла? Це дуже важко робити, тому що коли ти змінюєш пояси, пересадки, коротше, це вибиває з фокусу. Але є одна дуже крута штука, вона називається 7-Minute App. Це є набір тренувань, які комплексно, ну, фактично заряджають тіло, так і надають, ну, невелике навантаження на максимальну кількість груп м'язів з мінімальними ресурсами. Так. Тому я рекомендую, щоб не пояснювати довго, просто завантажте кожен собі програмку 7-Minute. Або 7-Minute. 7-Minute, так. І повторяйте все, що вони вам кажуть робити, раз в день. Воно займає 7 хвилин часу на день. Але, як я побачив з досвіду, цього достатньо для того, щоб, ну, принаймні підтримувати тонус. Та? Типу, ця штука, заставити себе там кожну ранку відтискатися, ну, це вже якби не завжди виходить через купу різних речей. Та? Але ще одна фішка, яка мені подобається, це якщо я бачу турнік, то я, типу, на нього зависну. Та? Це, знову ж таки, ти просто йдеш по вулиці, бачиш турнік, 10 хвилин, там, 3 підходи, по, там, 10 разів зробив, все. Типу, можеш рухатись далі. І цього для підтримки вже достатньо, в принципі. Супер. Знаєш, я помітив, в Іспанії, наприклад, немає таких турніків, до яких ми звикли в Україні. Навіть брусів немає, що там вже говорити. Ось, чи в кожній країні десь вони прилаштовують ці турнічки, парилка такі, що можна було позаймати, чи багатьох теж відсутні, як в Іспанії? Ну, насправді, ну, не в кожній, але так я бачу з практики, зазвичай, дуже часто є якийсь майданчик, з мінімальним набором речей, ну, там, де принаймні є турнік, так? От. Крім того, вправа 7-Minute App, про яку я вам щойно сказав, вона не потребує жодних підручних засобів. Це просто робиться з вагою тіла, і це можна зробити на вулиці, в готельній кімнаті, коротше, де завгодно. Ось так. Це і ще дуже класна фітнес-справа – біг. Просто побігати. Тобто воно, ясно, що тобі на верхню групу м'язів не буде впливати, але це чудовий спосіб дослідити місто, так, з іншої перспективи подивитися. І, ну, це базова фітнес-справа, яка завжди буде актуальна. Психологічно розслабитись. Хочу також наголосити, Орес дуже чітко підмітив, з точки зору того, що ти заряджаєшся, якось себе, ну, постійно відчуваєш в тонусі після тренування. Один момент, що коли ти не поїв, і в тебе глікогенове депо просто випорожнилось, і ти починаєш тренуватись, це не приведе до нічого хорошого. Тому перша рекомендація Ореста – це перед тим добряче поїсти десь там, щоб ти мав хоча б заповнену глікогенку. Якщо ти не їв, наприклад, 12-13 годин і активно рухався, думав, щось робив, це тільки нашкодить організму. Тобто ти викинеш ті гормони, які будуть руйнувати твої білкові структури, а вони, на жаль, не приносять нічого цінного, крім руйнування. Тому, є це однозначно, так. Багато людей, знаєш, вони привикли так, я от зараз почну, значить, я, в мене є переліт, я собі можу, значить, взяти і не поїсти нічого, заодно в мене є зайва вага, і я її буду скидувати. Це помилка, бо в ці моменти не топиться жир, а топиться зовсім інше, те цінне, що потрібне нашому організму, розумієш? І це така замкнута штука, де ми з учасниками клубу постійно над цим от мудохаємось, тому що це свідомість. Тобто нам десь закладають фітнес-блогери, що треба давати менше калорій, і це просто тримусить людей, тому що вони потім отримують не те, що хочуть, на жаль. Добре, чудово, якщо якісь запитання в когось присутні. Я бачу питання, майстер, походу їх розгрібати від Майстер Львів в Канаду з Мартусою, і скільки часу? Значить, без Мартусі, я просто лечу на один тиждень на конференцію цього разу, тут така бізнес-тріп, десь часу прилетів, зробив все, що треба, прилетів назад, і все. Ну, дивно, типу, в Канаду, так, на таку даль, але так немало часу, так. Ось, і від Анни Лір. Орес, скажіть, через який ресурс ви обично бронюєте білети по хорошим цінам? Саме удачні стиковки. Зазвичай я шукаю необхідний рейс на Skyscanner.com, Skyscanner, і бронюю або з нього напряму, або потім просто бачу, яка авіалінія куди літає, переходжу на сайт авіалінії і бронюю напряму. Зазвичай виходить таким чином. О, Богдан, учасник нашого клубу сексуальних тіл, пише, що в Канаді як із їжі погано. Що на це скажеш? Я був в Канаді, ну, вже
три рази я був в Канаді, в Штатах був багато разів. Ну, якби це таке відносне поняття, тому що якби погана, але є і добра їжа, так? Ось. Тому скажу, що якби є два варіанти. Це просто технічне питання, куди піти, що їсти, скільки це заплатити, і таке все інше. От, але загалом, ну, в нас на мою думку, в Україні дуже хороший доступ до класної їжі. Ось в порівнянні по світу, в принципі. До речі, зразу наголошу рейтинг. Ми займаємо порядка 67-го місця, десь 67-ме місце в рейтингу країн, які мають якість їжі, в принципі, найвищу якість їжі там має, я не можу зараз точно сказати. Я знаю, що Іспанія, мене зацікавила, вона має 13-те, Україна 67-ме місце. Тобто, знаєш, що саме псує нам таку репутацію високої країни з якістю? Так. Саме ті дешеві продукти, які зроблені на пальмовій олії, тобто пальмове масло, трансгенний жир, який в більшості країн вже заборонений, наприклад, в Іспанії Ашан повністю відмовився від продажу продуктів з пальмовою олією, яка є трансгенною і просто не придатна для споживання. Цей жир, який руйнує все всередині. Ну, тобто так, образно, якщо його споживати довгими роками. Це статистика, так. Тобто кожен собі може вибрати, що він хоче поїсти. Скажімо, я досить часто їм навіть по затій хаті. Ну, реально. Тобто мені немає... По затій хаті? Так, я часто їм. Я приходжу, беру собі кусок м'яса. Або беру собі якусь зубку, так, чи салат нарізаний. Тобто це нормально. Прийшов, швидко з'їв, нормальна їжа і пішов. Так? Тобто я вдома там я готую значно менше. А чекати в ресторанах по 2 години, поки там насиплять і соусом по масі, це вже ну, не той вибір. Ну, так, це і простіше. Це дуже просто там, і прикольно. Так. Супер. Це тема конференції. Значить, це є конференція по створенню онлайн-бізнес-спільнот. Тобто це є про створення клубів. Я так розумію, у вас якийсь клуб є, так? Тут вже озвучує питання. Це, власне, ну, якби бізнесовий підхід до створення онлайн-спільнот. Ось так. По цьому. Це чудова штука, де об'єднують підприємців. Я, знаєш, зараз в мене є Сергій Кравець, може, чув про нього. Він допомагає мені налаштуванні реклами у Facebook, просування клубу. І він дуже чітко зазначив, що з Америки все якраз і рухається. Тобто Америка, Канада, вони якби дають оцей діджитал-маркетинг, постійно просувають. Я не знаю, які там сервіси, вони кажуть, такі новинки, такі рейтинги. Недавно він провадив мені месенджер. Ти маєш цей месенджер-чат? Чат-бот теж маєш, так? Супер, значить, ну, видно, що ти розвиваєшся, рухаєшся завжди в новому тренді, тому що він мені почав розповідати, що там з Америки до нас приходить, я так розвісив вуха, я розумію, що я тільки знаю, що таке протеїн, та, і бета-альфа-рецептори клітинок, так що це для мене було перемкнуто. Тому прикольно, що ти розвиваєшся, постійно щось нове, і багато людей, які в тебе навчаються, напевно, це оцінюють постійно. Я сподіваюсь. Супер, ну що, рухаємось. Третє, значить, питаннячко. Чи потрапляв в Україну, де страви та продукти суттєво відрізняються від наших? І як ти викручувався? Але так чесно. Ну, звичайно, що потрапляв. Так, скажімо, їжа в країнах Азії принципово інша. Тобто там основа складає рис. Як в нас хліб, картопля, наприклад, так, то в країнах Азії рис є основою їжі загалом. Так, як гарнір, так подається. От, де я ще був? В Штатах теж, якщо говорити про там фастфуди, це ну, суцільні фастфуди всюди, так воно теж інше так є, ніж наша домашня їжа в Україні. Ось, але принцип дуже простий. Тобто, я нічого не маю проти, я завжди їм якби локальну їжу. Тобто мені викручуватися не треба. Я просто їм місцеву їжу і все. І я цим є задоволений. Але фішка дуже проста в подорожах. Незалежно від того, типу, ну, що ви харчуєтеся, на чому даєте перевагу, завжди є доступ до овочів, простих нормальних свіжих овочів. Завжди є доступ до простих нормальних свіжих фруктів, таких як банан, апельсин, яблука і таке все інше. І завжди є доступ до м'яса. Тобто, от і все. Тобто, мій раціон складає оцих три набори. М'ясо, овочі, фрукти. Так? І чим воно і простіше, тим краще. Зрозуміло. Скажи, будь ласка, дивись, от в мене тут немає такого запитання, просто зразу тільки що згенерував його. От ти готуєшся до поїздки, ти маєш переліт, наприклад, там 7 годин, та, так, допустимо, або там переліт з пересадкою. Який твій ось контейнер з собою, що ти береш, що дозволяється брати в літак, що можна, наприклад, взяти там в сумочку в салон літака? Я не маю контейнерів. Я ніколи собі контейнерів не вожу, щоб їсти. Тобто, як роблять більшість фітнес-чуваків, в мене такого немає. Я завжди їм по ходу в тій місцевості. Але
те, що в мене є під рукою, на випадок, якщо я поїсти не зможу. Наступне, це є пластівці вівсяні, тобто які мені достатньо просто залити молоком гарячим або гарячою водою. Так? Тобто, скажімо, якщо я опиняюся в місці, де взагалі нема що поїсти, а це трапляється дуже і дуже рідко, я просто беру пластівці, я заливаю їх кипятком, який завжди є де взяти. І я вже не голодний, так. Ну і тут у мене є оцей от такий пачка, так невеличка пластівців. І паралельно я ще маю набір горішків, сухофруктів і горішків різних. Так? І в принципі, якщо, скажімо, десь там на добу я не маю доступу до їжі, то я на цьому протягну. Але це буває дуже рідко насправді. Ось. А так всюди в світі є їжа. Тобто куди не тисне, я завжди, це тоді питання про подорожі загальне. Які є потреби в людей? Один. Це мати дах над головою, щоб десь знайти прихисток, переночувати. Два, це поїсти, щоб не вмерти з голоду. І три, це транспорт, щоб кудись добратися. Це такі три базові речі людей для виживання. Так? І люди, незалежно від того, де ви знаходитеся у світі, вони мають такі самі потреби, просто які виражаються в трішки іншій формі. Завжди буде якийсь кафе чи ресторан, завжди буде готель чи хостел, завжди буде автобус або таксі. Ось і все. Тому таким чином я просто живу як нормальна людина і все, і користаюсь тим, що є. Зрозумів. Дивись, в мене, знаєш, виникла одна проблемка, от ти тільки що розповідав про стандартне харчування, так? Ну, це навіть не проблемка, якби це круто. Ми жили в готелі і нам готували їжу. Тобто, ну, і сніданок, обід, вечеря, приходили, це в місті Аліканте в Іспанії. І вони дуже люблять специфічну їжу. Тобто ми погодились, якби ми їли те, що вони нам робили. І ця їжа не завжди була такою, як ми хотіли. Та ця їжа була інколи занадто жирною. Це вони дуже фанатіють від патати фрі. Знаєш, патата фрі там у них називається. Вони фанатіють від різних соусів. Вони люблять чечевицю, супи, чечевиці такі варені. От ці страви, вони якось мене не сильно зваблювали і додали мені трішки, ну, я слідкую за жировим відсотком, та, додали мені теж прослоєчки жиру, приблизно 1-2% за небагато, місяць часу я там жив, один місяць. Тобто я попав в таку пастку і, ну, сам на неї погодившись. Чи були в тебе такі випадки, що від тебе не залежало харчування і ти відчував цей от несприйняття цієї їжі в готелі якомусь, яка це була країна? Ні, ну це не є пастка. Тобто ми свідомо здатні приймати рішення те, що ми хочемо їсти. Так? Тобто, якщо нам в готелі подають не те, що ми хочемо, то ми йдемо в магазин і купуємо те, що ми хочемо. Тому якби кожен собі сам вирішує, що йому їсти. Так? Але, наприклад, у мене були моменти на круїзному лайнері. Так? От я вже двічі через океан плавав на круїзному лайнері, і минулого разу ми 14 днів провели на круїзному лайнері. Ну, я теж реально сильно поправив. Не, я відчув, я спеціально зробив фотографію на останній день, яку я нікому не буду показувати, тільки щоб нагадувати, яким ти можеш бути уродом. Коли ти 14 днів на круїзному лайнері їсиш все підряд. Та, от. Але, ну, от, ну, така можливо. Так. Але, знову ж таки, це просто питання було не того, що я потрапив в пастку, так я міг вибирати насправді. Ну я там вибирав частково, тому що були ще не такі випадки там на після круїзів. Зрозуміло. Це питання, здається, їжі це отут. Так, ти часто про їжу, ну, мабуть, говориш з своїми колегами. Це ж психологія, а насправді, а не наявність там об'єктивних факторів навколо. Це, тобто, коли ти більшість людей, коли вони голодні, вони просто їм треба хоч щось закинути в рот, та. І вони закидують, і потім вже думають, коли вони вже наситлись, про що я щойно з'їв. А фішка в тому, щоб думати, що ти їсиш перед тим, як ти закидаєш в рот. Супер, супер. Такі, щоб не були, як то кажуть, мій друг дуже часто говорить, попандоси. Та? Щоб не було таких попандосів, завжди дивіться, що є в меню, тому що воно візуально може бути смачне, читайте уважно. Ми не знали, на жаль, тоді іспанської, і я думав, що деякі страви будуть виглядати трішки по-інакшому і входить туди зовсім інше, чим те, що туди входить. Ось такі нюанси. Ти правий, до речі, знаєш, якщо є ще хвилинка, скажу скоренько. Та? Були моменти, коли голодних дітей брали і їм казали, перед ними ставили дві страви. Одну погану, тобто, ну, типу, як вуглеводку сильно, та, там, цукор, солодке, щось таке смачненьке. А з другого боку ставили морквочку, яку щось таке більш-менш корисне, та? І казали їм, якщо ти з'їш це, в тебе там буде потім бека, коли виростеш, а з'їш це, в тебе буде, значить, все класно. І більшість дітей все-таки вибирали цю беку, бо вони не думають про потім, вони хочуть зараз задовільнити свій організм глюкозкою, ну, тому що вони голодні. Тому, коли ви голодні, взагалі
психологи не рекомендують ходити в магазин навіть. Я хочу дати хорошу пораду, яку теж для того, щоб виховати умовний рефлекс думання про те, що їсиш. Так, от це, до речі, мені допомагає сильно. Це от раз ми в інстаграмі ведемо трансляцію, це дуже релевантно. Просто перед тим, як їсти, фоткати свою їжу. Так? Тобто, коли ти вже фотографуєш, ти вже, ну, принаймні проявляєш більше уваги до того, що ти їсиш наперед. Так? І тоді воно вже заставляє тебе задуматися, чи це того, що насправді варто їсти. Зрозуміло. Супер. Добре, тоді, значить, переходимо до наступного запитання. Якщо будуть якісь запитання в аудиторії, будь ласка, пишіть ваші запитання у чат, ми обов'язково відповімо, Орест поки що ще з нами, він дасть відповіді. Так, четверте запитання. Які вправи вважаєш самими ефективними для тих, хто після 20 хоче зберегти себе від ожиріння? Для того, щоб зберегти себе від ожиріння, треба менше їсти. Фішка, те, що я побачив, насправді, так? Фішка не у вправах, а фішка у кількості калорій, яку споживає людина. Тобто від цього все починається. Можливо, я помиляюся, але це те, що я зауважив, так? Тобто 80% результату по тілу, так? Це є дієта, це є споживання і лише 20% фізичні вправи. От. Дуже говорить про багато фізичних вправ, люди, бо це є досить роздута тематика фітнес-індустрії, так? Тут багато грошей крутяться, ну і людям треба щось говорити, щоб генерувати контент, створювати цікавість і кожного дня придумати нову секретну вправу, яка ваше тіло типу зробить, так? Але насправді основна фішка полягає в тому, щоб просто споживати ту кількість калорій, яка є достатньо. Тобто ту кількість калорій, яка тобі є для підтримання ваги, або яка ти буде тривати в невеличкому дефіциті, так, щоб не набирати, щоб скидувати. Ось і все. Тобто, яке вправи фізичні є доповнююче до дієти для того, щоб не жирніти. Зрозуміло, тобто калораж, який входить в людей, знаєш, і ти дуже чітко підмітив таку штуку, що люди можуть їсти повноцінно. Тобто вони можуть їсти все, що хочуть, вони можуть з'їсти навіть собі трішки патати фрі, та можуть з'їсти трішки гамбургера вкусити, та вони можуть все спробувати, тобто, щоб психологічно себе розслабляти. Ось ти дотримуєшся такого, що всього потрошки. Ну, тобто, головне, щоб не перевищувати калораж, який, в принципі, приблизно може повпливати на твій жир або на його зменшення. Ти знаєш, я цей, аби мені Бог подарував таку фізіологію або щось інше, але загалом мені здається, що навіть не притримуючись дієти, я все одно якби ок. А коли я вже притримуюсь дієти і дбаю, ну це якби мені досить легко. Так, тут теж фізіологія людини, я думаю, важлива є. Так, от якби там не було, є люди, яких там тілобудова реально сприяє такій класичній фітнес, так, фігурі. У порівнянні там з кимось, хто там менший, більш кволий, там, чи кістка тонка, різні речі. Тобто, мені частково в цьому пощастило, я вважаю, і мені доволі легко, так, війти в хорошу форму. Зрозуміло, значить, є справді та розгалуження. Я так розумію, я теж, якби, ми з тобою вже знайомі, я твої фотки бачу, тобі теж, я так розумію, відносно це легко дається, так, у порівнянні з кимось іншим, наприклад. Ти правий, є тілобудова, ектоморф, мезоморф, ендоморф. Ми з тобою між ектоморфом і мезоморфом. І тут момент в тому, та мені легко спалювати жир, взагалі просушуватись, але дуже важко набирати м'язовий корсет. Ага. Так, ось це проблема, розумієш, якби Бог винагородив так, що мезоморф, наприклад, йому простіше там і набрати і жир, і м'ясо. Ендоморф, жир і... З м'язами є така штука, що ти не можеш стрибнути вище голови, якщо ти сидиш на натуральних натуральній. От і все. Тобто, не може м'яз вирости більше, якщо ти не вживаєш іншої якоїсь добавок. Оресте, дивись, тобі запитаннячко написав. Так, парубок. Бачу питання. Як це відноситься з ЗОЖ? Здоровий образ житті. Я читав цей інструкцію, відношусь позитивно, все в порядку. Тут ще запитання, так? Друзі ржуть, що я трансляцію провожу. Друзі? Справжня підтримка з боку. Так.
Так, все напряму. А, вот, как все напряму связано еще с количеством сжигаемых калорий. Понятно, если ты много ешь и не двигаешься, то ты и будешь. А я думаю, Коля нам може багато розказати про спалювання калорій. От в нього був дуже цікавий досвід в житті. Удруження. А Коля, привіт, привіт всім твоїм друзям. Так. Ось, знаєш, ще раз, як нам привести ще з калорій? Ну, дивіться, з калоріями така штука, так? Тобто, то, що я зауважив. Я сужу, коли ти рухаєшся, ти спалюєш калорії. Так? Тобто, і от питання набору ваги, так? Чи притримання ваги, чи скидування, полягає просто в математиці оцих калорій. Умовно. Якщо там, ну, мені приблизно, щоб триматися на рівні, так, треба їсти там, ну, приблизно там 2000 калорій. Якщо там 1700, це вже я вже в дефіциті. От, тобто я їм 2000 калорій. Якщо я буду їсти просто 2000 калорій і кожного дня бігати півмарафон, який мені спалить, не знаю, скільки спалює півмарафон, 1200 калорій. Може, там ні. Залежно від твого темпу, під горку вже ще спуск, тобто, ну, це дуже відносно. Я буду в, ну, величезному дефіциті, і я буду реально, ну, худати дуже сильно. Та? І для того, щоб не вмерти, мені треба буде більше їсти, ніж 2000 калорій. Ось. Якщо в мене фізичні навантаження будуть менші, ну, то я зможу цей, то, що мені буде вниз, мене буде тягнути по калоріям, я буду компенсувати додатковою їжею. Ось, ну так. Це проста математика, просто порахуйте калорії. Проста математика, ти правий. Головне, щоб люди не забували про активність. Вони думають, що активність потрібна просто так. Активність потрібна для того, щоб найменші капіляри постачали в клітинки організму, найдальші клітинки. Як знаєш, от з Львова гроші поступають в села або там в області. Так само і кров має доносити. І коли ти піднімаєш трішки тиск, ну, піднімаєш його саме стресом від тренування, доставляється дуже багато поживних речовин в ті клітинки, які, можливо, давно вже не знають, що таке там додаткові якісь так, поживні елементи чи амінокислоти. Дуже важливо, тобто, ну, і банальних порад просто побільше ходити. Та, ну, супер, так. Для пошуків дуже актуально. Там замість трьох зупинок на метро, ну, пройдіться пішки. Скажімо, в мене, якщо я можу в межах 20 хвилин кудись пройтись, то я туди йду, а не їду. Півгодини, 40 хвилин ти вже втрачаєш час, який ти можеш використати інші речі, таке все інше. До 20 хвилин я ходжу просто всюди і без проблем. І це круто, супер. Це перша порада, яку от, теж варто записати стосовно тренування від Ореста. Ходьба, дуже багато людей думають, що це банально. Ні, насправді це дуже класно. А дивись, запитання, на яке ти вже трішки відповів частково, та? Але я думаю, що можеш аж детально щось розповісти. Скажи, будь ласка, яке харчування вважаєш самим ефективним для тих, хто хоче після 25 захистити себе від надлишку жиру? Ти розповів про калорії, калорійність ми зрозуміли. А скажи, от, наприклад, з продуктів, та, які от ти вважаєш такими, що з твого досвіду, можливо, ти десь чув, там, чи вивчав, чи тобі тренер твій рекомендував. Які продукти можна вживати, щоб не ожиріти? Дуже просто, кожен продукт має свою кількість калорій. І продукти, де є менше вуглеводів, мають менше калорій. Тобто є така штука. Тобто низькокалорійні продукти. Вбийте в Гуглі низькокалорійні продукти, ви їх побачите. Які це є? Тобто там, де більше вуглеводів, де більше білку і менше вуглеводів. Так? Тобто в моєму випадку це я дуже їм багато різних салатів. Я люблю яйця, я люблю м'ясо. Я люблю м'ясо. Яйця варені мені добре йдуть. Я люблю м'ясо, їм, типу, різні види м'яса. Ось, я теж люблю хліб, але його треба, типу, мінімально так вживати. Макарони – це, типу, не для мене. Недавно були в Італії, наїлися піци, бо, ну, з дружиною, але так піци теж їм мало. Тобто, коротше кажучи, продукти ті, про які я вам казав, так, з самого початку. Овочі, фрукти, і м'ясо, так? В фруктах, ясно, що є досить багато вуглеводів, але це якби, ну, це прикольні вуглеводи. Це не то, що ти отримуєш з пряника, так, чи з якоїсь іншої речі. Плюс вони мають клітковину, так, вони гарно заповнюють цей, втамовують голод, що це дуже добре працює, так? От дивіться, яка тут ще є штука. Тобто ми поговоримо, так, фрукти, овочі, вуглеводи, там, яйця, так, ще фрукти, овочі, м'ясо і яйця. Буби також сюди добре підходять. Так. От. І тут є така ж річ. Тобто, якщо ми розібралися, що мова йде про калорії,
Так, типу, що це якби найважливіше, від чого там рухається палочка вверх-вниз, там, або ти накидуєш, або ти спалюєш. В принципі, там, в одному прянику може бути така сама кількість вуглеводів, як і в мисці салату. Супер. Во. Тобто, по ідеї, ми б сказали, типу, окей, я можу з'їсти цей пряник, і якби, ну і все, більше нічого не буду їсти, і він замінить мені там тут по калоріях ті самі, ну якби, ту миску салату. Але в чому фішка? Фішка полягає в тому, що якщо ви з'їсте один пряник, то вам цього не вистачить, щоб втамувати голод. І люди жирніють саме через те, що вони вживають багато їжі, яка... Ну, яка має багато вуглеводів, через те, що менша кількість тої їжі має відносно велику кількість вуглеводів відповідно до їхньої ваги. Ось це, що йде мова, так? З іншої сторони, ти не зможеш з'їсти відро салату, щоб собі зробити 2000 калорій, так? Тому там треба буде м'ясо додати. От, тобто, в цьому полягає всі речі, так? Я тут ще хотів щось додати. Але я забув. Тобто, в принципі, по великому рахунку, ось що я хотів дати. Тобто, немає такого, насправді не існує поганої їжі. То, що люди говорять, так? Люди вважають поганою їжу ту, як... Тобто, мається на увазі, погана їжа та, яка тебе, ну, б'є, так? Отруйний, так? Люди вважають погану їжу ту, про яку я щойно сказав, пряник, так? Який має в невеликій кількості ваги своєї відносно велику кількість калорій. І через це люди жирніють. Супер. Бачиш, знаєш, дуже таке питання. Ти сказав, що ти їш м'ясо, так? Ти пробував вегетаріанство, сироїдство? Ні. Я більше люблю смажене м'ясо, ніж сире. Зрозумів. Знаєш, нещодавно, чи то 2017 рік, чи то вже оцей рік, який нас застав. Тобто це було від організації по захисту здоров'я, світова організація виявила, навіть затвердила, що сироїдство, вегетаріанство – це є психічні розлади в організмі, точніше, ну, в психіці особи, яка якраз переходить на вегетаріанство чи сироїдство. Представляєш собі, це психічна проблема, ну, тобто, і... це просто питання, якби є, ну, наскільки людина це бере близько до серця і, типу, релігії, так? Тобто, ну, в мене були там, я, ну, мабуть, тиждень-два я міг там взагалі не їсти м'яса, там, ну, бути там, типу, вегетаріанцем, типу, так? Але це не через те, що я там щось вірив, що я відчував, що мені так буде краще. Тобто мені з м'ясом чудово. І без м'яса. З м'ясом можна. Класно, правда? М'ясо і без м'яса класно. Тобто, я люблю стейк класно. От нас зараз тут перелайк обірвався, в нас тут барбекю з друзями. От, ми там смажемо собі ці м'ясо. От, і все. От. Тобто це просто питання кожного, хто що може собі вирішувати. І все в порядку. Так, якщо типу людина не намагається це нав'язати комусь іншому, там і все. Супер. Дякую тобі за підказку. Там запитання у нас були. Дивись, що там нам написали. Давай, я прочитаю. Значить, так. Це Мегро, нас зараз Алекс, так? Скачать таблицю калорійності продукту і готовить їду по необхідності для сушки от набора. Значить, дивіться, я не бавлюся в ці підрахунки калорій, там, вираховування, що я зараз їсти, скільки це калорій, це напряг, так? Це для фітнес-ентузіастів це дуже добрий варіант. Якщо комусь це потрібно для тренувань, він там заміряє, він якісь змагання, можливо, чи він має іншу там ціль, щоб чого досягнути, так? В мене якби філософія, ну, підтримувати себе в нормальній формі, такий, знаєш, фізкультурник, щоб це допомагало мені реалізовувати інші речі в житті і нормально виглядати, так? І бути здоровим. Ось. Тому якби я цього всього не підраховую, так, але я розумію, що якщо я там зроблю три прийоми їжі помірених на день, то це буде там тих в межах 2000 калорій, так? Я розумію, яка це буде їжа. А там вираховувати, я колись намагався з цим бавитися, але просто, ну, зауважив, побачив, що це занадто забирає багато уваги, ресурсів від мене, які я краще буду спрямовувати в іншому напрямку. От і все. Типу, це що їсти, щоб набрати чисту м'язеву масу. Я не є експерт по набору м'язевої маси, але очевидно, що це, типу, налягати на білки, так? Очевидно. Обережно, ну, тільки потрібно це робити, оскільки білки, ну, вони мають здатність. Ну, так, це Роман більше розкаже про це, так. Так, обережно треба бути з цим.
Ось. І без жиру набрати м'язи не, ну, натурально неможливо. Звісно, з капсулкою там тестостерону чи гормону росту. А ну, горішки там піджовувати. Горіх артерія, правильно? Горіхи мають жири, не всі, так. Деякі токсичні для нас. Та. Ну, багато є дуже моментів, які... Так, рис ось, і курця хороша йдуть. Таборами нужно тренуватися, не просто їсти. Саме так, Алекс. І далі. Що конкретно їсти під час тренування набору чистої маси? Це, хлопці, це не до мене питання, це дуже до Романа, так? Я ніколи спеціально не тренувався спеціально для набору м'язевої тканини. Я просто живу і тримаєш форму. І тримаю форму. От те, що... Можна питання? Сорі. А скільки тобі зараз років, 30. Якщо... Ну, 30, так? Так. Щоб, ну, щоб люди розуміли, тобто після 25-24 важко підтримувати м'язи в тонусі, важко взагалі підтримувати форму, тому що падають, по-перше, гормони при неправильному харчуванні ще більше валяться, особливо чоловічий тестостерон, гормон росту. Саме чому я запросив Ореста, тому що він постійно харчується різною їжею в різних країнах, і плюс він підтримує завжди одну і ту саму форму, тобто він не жирніє, в нього м'язевий корсет не спадає, тобто значить він знає в тому щось, та він знає, як це робиться. Ми коли з ним грали перший раз гру «Почати знову про», ти чітко сказав, що ти маєш захоплення тільки своїм здоров'ям, та, бо ти бережеш його, і ти тренуєшся заради того, щоб бути здоровим. І було б цікаво, тому що я теж прихильник здорового тренінгу, тому що більшість людей, які приходять, наприклад, в клуб, знаєш, вони хочуть, як ти думаєш? Вони хочуть швидко спалити. Тупо, це, 6 кубиків і таке інше, так. Зразу хочуть максимально, хоча 2-3 роки вони набивали собі жир, та, знаєш, і ми спочатку їх десь місяць-півтора оздоровлюємо. І ти, як ніхто інший, знаєш, от підкажеш ще якісь елементи, тому що в подорожах я не сильний, я не так подорожую, як ти. Тому я не знаю, як там підтримувати форму, і наступні запитання якраз тобі в ту тему ще теж задам. Можна? Так. А Гейнер допоможе в наборі м'язової маси? Ти знаєш про Гейнер? Що це? Ні, я не знаю, що таке Гейнер. Це, ну, не, ну, він допоможе тільки не всім. Це дуже окрема тема, я думаю, зараз ми її не будемо зачіпати. Добре? Так, та без проблем. І дивіться, просто фішка в тому, щоб дивитися на тіло, так, на своє фітнес-позицію, не на, як якийсь разовий проект, а як на марафон. Тобто, це є довготривалий спосіб життя. Так? Не буває такого, що типу, от я зараз наберу за скільки тижнів. Це насправді рік часу, півтора року, щоб нормально форму війти. Ось. А потім, типу, все. Так? Тобто, зараз буду активно качатися, я наберу цю форму і там буду триматися. Ні, тобто, по-любому буде якась качеля, буде спад. Так? Але фішка, ну, принаймні в моєму випадку, так мені це не треба для якихось змагань, там, для ще чогось. Коли ти підтримуєш свою форму, то навіть після якогось просідань, там, поїхав в подорож на 2 тижні, нічого не робив, вернувся, ти буквально там на другий підхід на турніку, ти знов робиш так само, як ти робив 2 тижні перед тим. Тому що якщо оці от качелі, воно тебе буде вибивати з колі дуже сильно, так? Там, типу, розтягується живіт, втягується і таке все інше. А підтримуючи форму, ти навіть після довгої перерви зможеш дуже швидко вернутися в попередній стан. Супер, супер. Оресте, а знаєш, виникло питання по воді. От як вживаєш воду ти? Знаєш, різні є рекомендації, там 30 мл на кілограм. Ну, я в тому дуже сильно купаюсь, та? От, як вживаєш воду ти? І при перельотах, ну, вода більше йде з організму, чим коли ми на землі знаходимося. Як ти от це все враховуєш? Бо вода все-таки теж відноситься до здоров'я, тому що ми на 70% з води знаходимося. Так. Я багато п'ю води насправді. Так, в мене є цей, тобто в мене є така пляшечка, яку я маю, така, знаєте, пляшка-термос, яка зберігає там температуру або теплу, чи, або холодну, звичайно, мені треба. Вона завжди є в мене, і я завжди її посорбую. Тобто я багато п'ю води насправді, і вважаю, що це дуже добре. От, тобто, ну, не, щонайменше літрів 3 за день я випиваю, як правило. Скажи, будь ласка, а воду, яку саме п'єш? Тому що в нас, наприклад, пити з крана – це, ну, недобре. Та? Купувати в баклажках і треба дивитись на мінеральну складову цієї води. Ну, я так просто вже, може, трішки за бобонах, та? Я просто на це постійно звертаю увагу. Яку воду ти вживаєш? Коли ти в різних країнах знаходишся, там ж вода теж різна. Наприклад, навіть в Африці там взагалі кажуть дефіцит. Я просто ніколи не був, як от там з водою?
Значить, дуже просто все. В Україні мені привозять бутильовану воду. Тобто ці такі великі 20-літрові баклажки, там раз в тиждень мені дві пляшки по 40 літрів, по 20 літрів завозять, я там їх набираю на телефон, роблю замовлення, і вони привозять. Я п'ю цю. І в мене стоїть такий краник вдома. Ну, коротше, дуже все просто, так? Зрозуміло. Тобто ця водичка в мене є, я завжди її набираю, з неї варю чай. Якщо раптом тої води в мене буде закінчиться, для мене немає жодних проблем випити воду з крану. Я п'ю воду з крану в Україні від народження, і як бачите, що живий, все в порядку. Хоча моя дружина не п'є. Але якщо мені треба випити воду, і в мене нема бутильований, я вип'ю з крану, і все буде все окей. Ось так. Потім, всюди в розвинутих країнах, це мова йде про Європу і Захід, всю Європу, весь Європейський Союз, в них є стандарти. В них є стандарти по воді. Всюди можна пити воду з крану, без жодних проблем. 100%. Так. 100%. В нашій смачна. Так, вона смачна. Те саме в аеропортах. Тому що в аеропорту яка є типу штука? Ти не можеш пронести воду ззовні в аеропорт всередину, так? Там проходить контроль, тебе заставить вилити чи випити. Тому я собі просто піду в туалет, в аеропорту наберу води і вип'ю. А тому що вода в магазині буде коштувати тобі 2 євро там, за пів літри, так, в аеропорту. Тому якби в Європі і в розвинутих країнах воду можна пити з крану, жодних з цим проблем немає. В країнах третього світу це лише бутильована вода, яку ти купуєш в магазині, і треба перевіряти, щоб вона була від якоїсь великої фірми, і там була кришка запломбована. Це важливий момент, тому що можна якусь заразу підхопити. І це дорого. Тобто, якби, скажімо, в Африці, там, де люди за межею бідності більше живе, там літрова пляшка води там коштує від долара до двох. В просовому країні. Так, от. Але звалу нема. Тобто, я 5 баксів в день тільки на воду трачу, бо її треба бити. Треба скомпенсувати. Так. Бачиш, я думаю, це дуже цінно для тих, хто дивиться і планує летіти в Африку найближчим часом. Це буде реально. А якось, в літак, деколи можу суржити, бо вчу іспанську, у мене все так. В голові просто перекручується. В літак пише людина, що можна брати 100 мілілітрів. Це правда? Бо я собою щось знайду. Це на увазі, що через контроль, тобто на борт корабля, можна пронести рідини, величиною не більше ніж 100 мл. Так, зазвичай це мається на увазі там якийсь лак для волосся, зубну пасту, тюбік і таке все інше. Ну, очевидно, що воду теж 100 мл теж можна пронести, так? Але якщо тара є величиною не більше 100 мл. Угу. Ну, вам мало з того толку, насправді. 100 мл не врятує, якщо там в літаку. Тому я собі просто набираю воду вже в аеропорту там після починання контролю. Зрозуміло. Маєте лайфхак, я думаю, хто буде зараз десь кудись летіти, просто бережіть цю інформацію і використайте її. Тому що, наприклад, я з собою набрав багато води, це була проблемка, і фінансово не було невигідно, бо вона коштує дуже дорого в аеропортах. Ну, відносно яку ви будете брати, є пепсі там, але нею толком і не нап'єшся. Супер. А скажи, будь ласка, які кумедні ситуації виникали з харчуванням в інших країнах у тебе? Там багато було різних ситуацій, так? Але, скажімо, така одна з найцікавіших, яку я так собі одразу згадав про неї, це ми були в Гонконгу, і там я зупинився в одного свого товариша, гонконгця, типу китайця місцевого, так? І він там мене пару днів, поки я в нього сидів вдома, і там казав, що все, там, я тебе заведу в ресторан китайський, типу, покажу нашу їжу, культуру, там, типу, підемо. Ну і там весь час перебування в цьому в Гонконгу, я собі думав, ох, це буде вечір, типу, все, капець. І в результаті ми пішли в той ресторан. Такий був це величезний ресторан, там докупа китайців, такі столи рядами, такий класичний. І реально це було перший раз, абсолютно все, що вони принесли, я хотів від цього ригати. Воно мені не пішло. Бо це якийсь такий хардкор повний, тобто... мені важко передати смак, але я думаю, якщо я скажу, що там принесли якусь таку страву подібну на губку, а це виявився міхур якоїсь там тварини океанічної, яка взагалі навіть в рота не залазила. Це було капець. Тобто це просто було ніби, що ти щось очікуєш, людина тебе, знаєш, так ніби з гордістю веде в ресторан, і потім тобі якось треба викручуватися і показувати, що, в принципі, це дуже цікаво, але ти не сильно голодний,
типу, пробував, зрозумів, дуже дякую, і таке все інше. А насправді це неможливо було їсти, так не сидять. О, Боже. Бо. Так що це. Ну і ще, типу, штуки там. От в Індії теж я пішов поїсти там з одною дівчиною, десь там пішли якесь побачення, що тоді, коли там був. І я ненароком випив води. Тому що зазвичай в Індії як? Типу, ти там приходиш в ресторан, тобі приносять, типу, там меню і дають воду, комплементарі, безкоштовно, так? Mm-hmm. Але ця вода, як я потім зрозумів, є з крану або десь інше. І ми знаю, я випив ту, як просто ти п'єш воду додатково, так? Як і всюди, як в Іспанії тобі до кави воду подають, наприклад. Та от так само в Індії. Ми закінчили їсти, там я розрахувався. Я там вже провожу дівчину на зупинку там автобуса, чи де вона мала їхати, і чую: о, зараз буде біда. Ну і в результаті я ледве там таксі, ти вже кличеш таксі, там платиш будь-які гроші, щоб довезли додому швидше. Я потім провалявся от 3 дні там між ліжком і унітазом. Ну, це було капець. Простий стакан води, що може зробити з людьми. Текло все, що могло. Сорі за деталі, але ну, це було жахливо. Тому будьте обережні. Так. Яка це країна? Каже Гонконг, так? Ні, ну Гонконг це була Індія. Перша, а це Індія, це друга. Індія. Так. Ну будьте обережні, там теж, я так розумію, трабл з водою. З водою треба всюди вважати, насправді. Так. Краще так, мати або свій фільтр якийсь змінити. Пити воду, заплатити $1.5, але випити води нормальної з пляшки, ніж це все. Так. Супер, це всім, тим, хто подорожує, в кишеню інформація, щоб зберегти. Вибач, в Канаду потрібна лише суто лише канадська віза, чи можна з іншою візою? Там, теж цікаво. Канадська віза, з іншою візою не можна. Зрозуміло. Мені взагалі дивно, як ти зробив візу в Америку, в Канаду, ну але зараз не тема сьогоднішньої трансляції, реально ти крутий. Можна буде іншу провести. Друзі, якщо комусь цікаво, як я отримав візу в Штати на 10 років і в Канаду на 5, поставте, будь ласка, плюсик, і це буде для мене сигналом, щоб провести подібний лайв в майбутньому. Всі, хто не підписаний ще на Ореста Зуба, зайшов з сторіночки нашої, підписуйтесь. Орест Зуб – це тревел-блогер, який допомагає маленьким підприємцям розвиватися, ставати більшими і теж подорожувати по світу, тобто реалізовувати свої мрії, тобто переходити з офісного робітника на вищі ланки. Так. Бути керівником свого життя, так мовити. Заробляти собі і подорожувати. Диви, скільки плюсів, Орест. Супер, бачиш, люди цікаво. Проведемо. Супер. Ну що, дивись, я не знаю, там трансляції, в принципі, є обмеження 59 хвилин, 59 секунд, та? Не знаю, скільки ми проводимо, ну, у нас ще є 3 запитання, я тоді продовжу з твого дозволу. У нас є 6 хвилин часу, так що давайте... 6 хвилин. Так. Чи використовуєш спортивне харчування і як відносишся до його споживання? Не використовую зовсім, відношуся, ну, типу, якщо комусь це потрібно для досягнення якоїсь цілі, типу, це ок. Та? Але, знову ж таки, це, ну, мабуть, це подібний, щось подібне до шприца. Якщо ти спробуєш раз, то ти потім не злізеш. Я можу помилятися. Але я бачив, як людей роздувало, і нічого доброго потім з того не виходило. Це точно. Головне підходити до цього адекватно і будувати собі свою дієтологію з професіоналом з боку, тому що можна і купити багато пудри, мішків, всяких таких. Треба вже розумітися в цьому, так. Так, можна взяти муку і думати, що це протеїн, це помилки. Добре, ми почули твою точку зору. Дивись, а ще скажи, що можеш порекомендувати тревел людям для збалансованого фітнес-життя у різних куточках світу? Ти рекомендував цю програму, та, на початку. Можеш ще раз озвучити? Так, додам ще штуку. Від того, значить так от, у вас буде більше шансів підтримувати нормально своє тіло у формі, чим подорож буде повільнішою. Що це означає? Якщо ви будете швидко пересуватися, зранку встав, зібрав речі, поїхав, зачекинувся в готель, подивився екскурсію, пішов спати, встав, поїхав далі, чим активніший ритм в подорожі, тим важче підтримувати себе у формі. Все дуже просто. Тому розтягуючи мандрівку в часі, або перебуваючи довше в одному місці, легше себе тримати в тонусі. Хороший спосіб системно це все робити, це якщо ви десь пересуваєтеся, ви їдете з точки А в точку Б постійно, проводити 2 дні в одному, 2 ночі в одному місці. Тобто ми приїжджаємо ввечері в готель, ми поселяємося. І якщо наступного ранку треба виселятися, ну, часу реально нема, ні на що. Тому хороший варіант – поселився ввечері, виспався, провів класно день, позаймався спортом, подивився навколо, пофоткав все.
на вечір зібрав речі, заснув, проснувся, поїхав. Довгий переїзд, знову вечір зачекінився, день провів на локації. Оресте, зараз нас виб'є, давай ще раз. Друзяки, вибило нас з Орестом, вибило, пройшло 59 хвилин. Так, я налаштую камеру, щоб було видно, що робиться, як це робиться. Так, зараз прийде. О, Оресте, давай. Так. О, чудово. Оресте, вибач, вибило мені, що завершиться трансляція і був безсилий. Повтори, будь ласка, якщо можеш, оце відповідь на це запитання. Ще буквально 10-15 хвилин і подіємо. Фішка полягає в тому, щоб рухатися повільніше. Так? Тобто, якщо навіть ми пересуваємося з точки А в точку Б постійно, брати принцип двох ночівель в одному місці. Тому що, як правило, ми приїжджаємо ввечері, поселяємося. Якщо треба зранку виїжджати, часу ні на що немає. Інакше ми проводимо ще день, нормально висипаємося, дивимося, що є навколо, подорожуємо. Засинаємо і тим зранку знову переїзд. От такий принцип, і він даватиме можливість в цей день, коли ти на одній локації, ну, там, виділити час на фізичні заняття. І, що теж дуже важливо, час, щоб спокійно собі поїсти, то що треба поїсти, а не хапати все на ходу. Тобто поїсти те, що треба, це як? Це те, що ти підготував заздалегідь, так? Ні, мається на увазі, просто коли ти весь час женеш в дорозі, ну то ти там заїжджаєш на якісь KFC, фастфуди, таке все інше, так? Типу, ну то а так ти можеш вийти спокійно в місто, озирнутися, зрозуміти, що де знаходиться, і свідомо прийняти рішення похавати. Скажи, будь ласка, питання, якого немає в нашому списку питань, я думаю, теж буде дуже цінне. Як в тебе зі сном взагалі в подорожах? Тобто сонце є одна дуже важлива складова для нашого організму. Ми ростемо, відновлюємось, там піки гормонів йдуть анаболічних. Як ти, ну, борешся з моментами, коли не можеш поспати? Та як ти компенсовуєш це? Може, поділишся з нашими майбутніми тревел-блогерами, тревел-людьми, які будуть кудись летіти, і їм от реально захочеться поспати, як викрутитись? Не буде де. Ну, зазвичай я сплю дуже добре, тобто в мене немає проблем з тим, щоб поспати. От, і важливе правило, просто достатньо висипатися. Так? Тобто достатньо, це в кожного є різне, там, в мене це приблизно 8-9 годин на добу, я сплю і все. Тобто якщо я бачу, що я не виспаний, а мені треба чимось займатися, я забиваю болт на все, на всіх, навколо, і сплю. Тому що це важливо. Я досить легко засинаю в літаку. Тобто я собі можу просто типу голову покласти і поспати, так? Але це якби це не завжди зручно, то краще просто нормально виспатися в готелі там чи в іншому місці, де ви ночуєте, 8-9 годин. Менше побачити навколо, але більше поспати. А в аеропорту з допомогою цієї карти ти можеш поспати собі там в цьому VIP-залі, чи як це називається? В бізнес-лаунжах немає спальних місць, тобто ні. Але там ти можеш там, ну, завалився на диван, ти покемарив. Тобто це можливо, так? Але готельних номерів там нема. В мене є ще фішка, я маю з собою, ну, коли я бачу, що мені десь треба буде в подорожі поспати, я з собою беру надувний матрац, експет, він такий як кулак. І він потім надувається і перетворюється в дуже комфортне карематку таку, ну, гарну, зручну. Ось. І я собі просто його надуваю, і я можу впасти де завгодно, я не маю з цим жодних проблем. Тобто це значно краще, ніж там на диванчику сидіти і куняти. Ось так. Куняти. Так, до речі, незручно. Так, тому цей мене надувний килимок є, і він дуже-дуже кльовий для того, щоб поспати абсолютно де будь-де. Зрозумів тебе. Ну дивись, в мене вже останнє тоді запитання, якщо буде ще якісь тебе там думки, то теж його озвучу. В яких країнах ти найбільше відчував дискомфорт у харчуванні? Як думаєш, через які страви це трапляло? Ну, ми прочули про Гонконг, про Індію, там. Можливо, ще от якісь згадаєш такі? Ну, Індія дуже незручна, тому що основу раціону їжі складають різні зубки, юшки такі наваристі, вони потім просто беруть хліб, мокають в нього і їдять. Якби це не круто, так? Тобто я люблю м'ясо, люблю овочі, люблю фрукти. Якщо воно є, то я задоволений. Тобто Індія, тобто Південна Азія в тому плані, незручна.
І ще щось я казав, що я не люблю. Якось мені в Бразилії теж не пішло. Там в Бразилії дуже добре м'ясо, але паралельно з тим в них якось рису дуже багато. От це коли рису є купа, те, що я не люблю того, він не зовсім зручний. Тобто, ну я б сказав, виділив би Індію. А так загалом в світі всюди можна поїсти, жодних проблем немає. От і все ок. А по гостроті, знаєш, як країни кажуть, де страви дуже гострі. Я просто так. Не знаю, забув, яка саме країна. Це зазвичай азійські країни, ось, Азія. Але ти просто можеш попросити людей там, ну, не робіть мені гостре і все. Головне не просити, зробіть не дуже гостре, тому що не дуже гостре для них, для тебе це дуже гостре. Тобто треба просто казати, типу, взагалі, без чілі, no чілі, і тоді буде нормально. Тобто вони туди додають багато чілі саме, так? Так. Ну, якщо вона таке дає гостроту. Я згадав це, і Філіппіни мені їжа теж дуже не пішла. На Філіппіни? Так, дуже стрьомна їжа, мені не пішла. Там в них є купа свиней, і ті всі нутрощі їдять. Хоча дуже жирна, недобра їжа на Філіппінах. Зрозуміло, бачиш, ну, я не думав, що Філіппіни, чекай, це... Я просто не сильно в географії розбираюся. Це Південно-Східна Азія, це острівна країна на схід від Китаю. Ага, значить, це ж азійська, бачиш. Зрозумів, то в принципі харчуватись можна у всіх країнах, тільки просити, щоб тобі дали те, що тобі зручно, так? Навіть так, от... так. Всюди в світі все є, насправді. Так, от те, що я казав самого початку. Овочі, фрукти, м'ясо є всюди. Все. Вже мова там йде тільки про якість цього м'яса, так? Тобто, якщо ти... Зрозуміло. Ну дивись, мені дуже було цінно ця трансляція, ти розповів і про воду, як споживати, тому що я дуже попадався в ці пастки, реально це були пастки, я на них свідомо йшов, я на них свідомо погоджувався, я цього не розумів, що ця пастка мене очікує. Ті люди, які зараз дивляться трансляцію, які планують десь пересуватися, вони ж не хочуть там набрати зайві калорії, та, там, зайвий жир, тобто я думаю, для них це буде супер цінно, тим більше, що ти сказав про цю карточку, це... Для кожного, хто має трішки більше грошей, може зробити оборот по рахунку, це просто перфектно. А скажи, будь ласка, що цей оборот, там поповняєш і розраховуєшся цією карткою будь-де, а ось, і має бути більше 15 тисяч. Так, просто користуєшся карточкою, сплачуєш послуги, квитки купуєш в магазині. Просто, щоб нею розрахуватися на 15 тисяч. Або, якщо ти типу, цього не зробив, тоді оплачуєш абонентську плату 650 гривень на місяць. Тобто два варіанти, або-або. Враховуючи, як ти перелітаєш, і для тих, хто часто літає, тобто це дуже вигідно. Тих 650 гривень, зараз я не знаю просто який курс в Україні, це ж буквально 20 чимось доларів, правда? Це обід в Європі, так, фактично. Це обід в аеропорті. Ну, тобто, от, реально поїсти там на фуршеті, це то саме, що ти поїш в аеропорту, то ті самі гроші за один раз. Якщо ти часто літаєш, це ж реально дуже вигідно. І не будеш голодний. Оресте, супер, я впевнений, що зараз буде в тебе там смачний стейк, я вже навіть трішки по-білому заздрю, та стейк це круто. Ось, дякую тобі, що ти виділив час, поділився інформацією з людьми. Взагалі, що ти дуже відкрита людина і ділишся, тому що багато таких людей популярних, таких як ти, тобто вони дуже сильно закриваються, піднімається їхнє его, і вони не хочуть ділитись з людьми цінним, або не вміють цього робити, тому що я теж пропонував супер там класним тренерам, які рекомендують там класно пишуть тексти. Ось, вони не хочуть. Вони кажуть, я не вмію говорити з людьми, я не можу ділитись з людьми. Ось, тому в тебе є талант ділитися. Я дякую кожному, хто прийшов на цю трансляцію, тому що ви почерпнули багато цінного для подорожей. Це просто перфектна інформація. Я не тревел людина, я людина, яка любить просто приїхати, пожити в одній країні, попробувати і потім десь рухатись. Можливо, стану тревел-людиною, і це для мене буде супер цінною інформацією. Оресте, я тобі щиро дякую. Дякую людям. Давай запитаємо аудиторію. Поставте плюсики, якщо вам сподобалось, якщо трансляція була цінна для вас. Чи хочете більше таких трансляцій з такою чудовою людиною користь? Я думаю, це нормально. Так, теж дякую за запрошення, гарно поговорили. Всім щиро бажаю успіху, друзів, і десь побачимося. Побачимось, Оресте, дякую. Все, па-па.